Голова Офісу президента України Андрій Єрмак із Макфолом закликали Захід накласти санкції на Ані Лорак, на Жанну Бадоєву, на Любов Успенську, на Кіркорова, Повалій та ще понад 100 осіб. Міжнародна робоча група з питань санкцій проти Росії, яку очолює голова ОП Андрій Єрмак, та експосол США в Росії Майкл Макфол закликають Захід накласти санкції на 166 осіб. Закликаються зробити усю Європу та Сполучені Штати Америки. До списку, який оприлюднили на сайті президента 18 жовтня, потрапили українки Ані Лорак, Таїсія Павлій, Регіна Тодоренко, Сніжана Єгорова та Ганна Сідокова. Але сьогодні вони вимагають, аби ці санкції розширили і інші країни. У нашій дорожній карті індивідуальних санкцій ми виокремили з десятки категорій осіб, які підлягають санкціям пропагандистів, оскільки вони послідовно відтворюють брехливі наративи відповідно до політики Кремля, закладаючи ідеологічний фундамент для війни Росії та приховуючи воєнні злочини, що вчиняються і надалі. Підкатегорії у цьому документі в цілому можуть бути поділені на дві великі групи. Ті, хто генерує ідеї для пропаганди, тобто ідеологи, і ті, хто передає та розповсюджує ці ідеї, тобто рупори, йдеться у документі. Отже, Єрмак закликає США та інші європейські країни накласти ще санкції на них, на цих людей чи нелюдів, які приховано генерують наративи відповідно до кремлівської пропаганди, поширюють брехню щодо війни Росії проти України і таким чином підтримують політику, спрямовану на підрив територіальної цілісності, суверенітету, незалежності та безпеки України. З 2014 року багато з них відвідали тимчасово окуповані території. Демократії з усього світу мають долучити цих осіб до своїх санкційних списків, наголошують автори списку. Отже, туди входить Ірина Алігрова, Катерина Андрієва, Бабкіна Надія, яка була от в Маріуполі, Жанна Бадоєва, українська телеведуча, яка знімала «Оріал і Решка», потім вона працювала на російському телебаченні, теж замовчує війну і підтримує РФ, Басков Микола, Башаров Марат, Сергій Безруков, Віктор Білан. Також сюди потрапили і Данна Борисова, Міхаїл Боярський, Ольга Бузова, Василь Вакуленко, більш відомий як Баста. 4 вересня 2017 року СБУ повідомила про заборону йому в'їжджати до України терміном на 3 роки через незаконний перетин кордону України під час відвідування Криму з концертами. У січні 2018 року Мінкульт на підставі звернення СБУ вніс його до розширеного переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. І сьогодні Єрмак з Макфолом просять, аби наклали санкції на нього і США та європейські країни. Що взагалі будуть означати ці санкції? Що вони не зможуть виводити ніякі кошти в Європі, проводити банківські транзакції. Якщо в них є майно, вони не зможуть його продавати. Зло має бути покарано, друзі, адже якщо вони підтримують цю пропаганду, вони теж, в принципі, закликають до війни, до участі в бойових діях, до повалення територіальної цілісності незалежної держави України. До цього списку також потрапив Олег Газманов, Поліна Гагаріна, Клавдія Високова, Володимир Винокур, Сергій Глушко, більш відомий як Тарзан, чоловік Наташі Корольової, Вікторія Дайнеко, Віктор Добронравов, ми його знаємо всі з серіалу «Свати», також Олександр Добронравов, Алла Довлатова, Ларіса Доліна потрапила, Ірина Дубцова, яка сиділа в «Х-факторі» українському, Олександр Дугін потрапив, Алла Духова, Дмитро Дюжев. Усі торгівельні операції буде заборонено їм проводити за кордоном, заблокуються їхні активи і буде також запобігання виведенню цих капіталів за межі цих країн, де вони тримають якісь кошти. Також зупинять виконання економічних і фінансових зобов'язань, анулюються їм або зупиняться ліцензії та інших дозволів. Крім цього, вони не зможуть взяти участь у приватизації і в оренді державного майна, і також давати концерти чи там вистави, виступи, адже вони будуть під санкціями. Сергій Жигунов з серіалу «Моя прекрасна няня», Сніжана Єгорова, українська зрадниця,
Едгард Запаштий, Світлана Захарова, Олександр Іванов, Тіна Канделакі, звати її Тіна Тінгівієвна Канделакі, справжнє ім'я. Також потрапив Тігран Кіасаян, пропагандист, Юрій Кісельов, Олена Кісельова, режисер та затятий пропагандист Нікіта Міхалков, Лоліта Мілявська потрапила до цього списку, Юлія Міхалкова. Також потрапив сюди і Машков Владимир, актор російський, який теж виступав на Красній площі, закликав, як само, як і Іван Охлобистів потрапив. Олександр Панайотов, українець, сюди теж входить. Євген Петросян, Олексій Піддубний, Яна Поплавська, Таїсія Повалій, Владимир Прісняков, друзі, потрапив. Бачите? Екс-чоловік Крістіни Арбакайте, Йосип Пригожин, Олена Проклова. Також сюди входять і Регіна Тодоренко, українська телеведуча, також співачка, яка замовчує війну РФ Російської Федерації проти України. Також сюди потрапив її чоловік Владислав Топалов, Любов Успенська, теж зазначена, Аніта Цой, Юлія Чечеріна, Артем Шейнін, пропагандист, Марія Шукшина, Анна Шурочкіна, Михайло Шуфотинський і ще з десяток пропагандистів і діячів так званої культури Російської Федерації. Що сказати, на них уже всіх накладено санкції від України. Тобто всі рахунки чи операції, вони вже заморожені. І всі звання від українських артистів чи російських артистів, таких як Басков, народний артист України, це все вже позбавлено. Тепер дія від США та Європи. Дякую, що працюють над цими, адже зло має бути покарано. Ставте ваші вподобайки. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Вперед до перемоги!